З передової до місця постійної дислокації повернулася 93-та окрема механізована бригада «Холодний Яр». У військовій частині в селищі Черкаське сім'ї та друзі зустріли холодноярців та привітали їх із поверненням. 7 місяців 93-та бригада виконувала бойові завдання на Донбасі. Командир бригади каже, холодноярцям вдалося не тільки утримати зайняті ділянки, а й звільнити кілометри української землі від зовнішнього агресора. Це третя ротація. Перша, ми виконували завдання на Донецькому напрямку на протязі 2 років. І повернулися в 2016 році після 2 років виконання завдань. Друга ротація на Луганському напрямку була в 2017 році, була така ж сама зустріч. І сьогодні ми повернулися з Маріупольського напрямку. Нову назву бригаді «Холодний Яр» дали на честь одного з найвідоміших символів української воєнної звитяги. Гучне ім'я 93-та бригада заслужила в боях. За 4 роки воєнних дій холодноярці захопили першу російську установку «Град» під Добропіллям. Брали участь у визволенні Карлівки, Первомайського, Нетайлового, Авдіївки та Пісків. Тому саме славетна 93-та бригада, вона буде зараз називатися «Холодний Яр», самопотужна, і дійсно бригада така, коли ворог чує, що вона стоїть десь напередку, він так боїться, що у нього аж коліна трусяться. На урочисте шикування поздоровити побратимів прийшли колишні бійці 93-ї. Кирило взяв до рук зброю під час першої мобілізації. Був контужений під час утримання Донецького аеропорту. Стан здоров'я не дозволяє Кирилу повернутися до лав військових. Але якщо буде така необхідність, то він знов стане на захист країни. Є ще наші побратими, які з першої мобілізації якраз з нами служили, є офіцери, які ще лишилися, ще служать далі, не переведені, чи не звільнені, чи не поранені. Чи, не дай Боже, маємо і таких загиблих друзів, яких, в принципі, теж збираємося і поминаємо, згадуємо, так? Оскільки це там теж наш особистий хрест якийсь наш. Так? На жаль, 7 холодноярців 3-ї ротації не повернулися додому. 21 отримав поранення. З Донеччини армійці приїхали ще тиждень тому. Сім'ї вже зачекалися своїх захисників. Вони з января місяця як уїхали, а він приїжджав буквально на 10 днів в відпуск, і дочки на випускну. Ми гордимося своїм мужем і ребятами гордимося. Ми за них дуже раді, що вони всі повернулися живі і здорові. Далі нові бойові завдання. А поки що заслужений відпочинок та святковий концерт від лауреатів фестивалю «Пісні народжені в АТО». Всім живим пожелаю вернуться домой, даже тем, хто смертельно устал. Пожелайте друг другу 4-5-0. Стас Коновалов, Андрій Гречников. Новини 9-го каналу.